Та ну, хірова штука, ну що зробиш? Дякую за тренд. Все, иди, одессит, блядь. Какие ты одессит, если ты пишешь тут за Россию, блядь? Я вообще просто, ну, не понимаю этих людей вообще. Красуня, дякую. Дякую велико. За тренды дякую. Вперед ногами. Ногами я согласна. Пизда Россия, вперед ногами. Давай. По частям выезжает. Твоя то, что ты насрала, детка. Дякую велике за трояндочку, дякую. Ты молодец, підтримую Україну, Львів. Конечно, підтримую. Поэтому я никуда ніколи не виїжджала і виїжджати не собираюся. Все. О, блядь, Україні слава. І нашим героям слава. Мала троянда вже в дорозі. Давай. Доставочку предоставишь. Я можу тебе адрес потом скинуть. Привет, красуня с Киева. Я с Миколаева. Иди спать, не хочу. Малик, спасибо. Смерть ворогам. Согласна. Чому матюкаюся? То, що приходять тут з пізда Росії і права свої качають. Питань немає. Дивись, щоб написав. Яка гарненька дівчинка. Дякую. Дивися. Щоб за слова своє твітив. Не спиться? Взагалі не спиться. Смачного. Та я так, сухарі гризу. І колою запиваю. Не можна ж після шості їсти, правильно? Для фігури плохо. Привітики. Привіт. З Маріуполя, привіт. Маріуполь – це Україна? Звісно. Давай десь зустрінемося, в смислі? Ні, я ні з ким не зустрічаюсь, типа, ви що? Розумного нічого не буде. Боже, зразу виходить. Диви, що в тебе, блядь, бомба в труси не впала. Ну, підірвалася, звичайно. Маєш хлопчика. Якого хлопчика? А що ти вдихаєш? Дудку. Там бардак. Де бардак? Я ж не балабол. Дивись. То ми знаємо вас, мужиків. Каже, я тобі завтра що хоч зроблю. А потім ніхуя немає. Да, рак. Уже рак. У тебе в башки. В Україні бардак? Ні, в Україні все заєбісь, дітка. Я влюбився. О май гад. Шмара, твоя мать, яка родила тебе, дебіла. Аж смішно, серйозно, з таких тупих, блядь, этих людоньок. Які вони кончені, а? Ну, серйозно, от, блядь, сидить, дивиться, дивиться, а потім такий, шмара. Мало, все ради тебе. Ой, ну це хорошо, це добре. Дуже красиво. Дякую. Тобі подобається жити в Україні? Ну, звісно. Якби не подобалося, я б не жила. Логічно. Логічно. Угу.
приятного, дякую. Все буде Україна, звісно, все буде Україна. І перемога, звісно ж, за нами. Пізда Росія. Півтора вже года щось не може ніяк, ніхуя сформулювати, блядь. Мої волоси. І чим тобі лично не подобається Росія? Єбануться. Щоб притупити боль, наприклад. Що? Що, що? Ти о чому? Про, не знаю, короче, ви о чому там вообще? Лицемірка. Я тобі показалась і Бахмут. Що за мода гристи на камеру? Людмілка, кнопка, іди лягай спати. А я буду жрати. А ти будеш завідувати. А. Все, поняла. А то о, сундучок. Дякую за трояндочки. Бунтарка. Можешь воды принести? Сколько тебе лет? Мне 21. Потому что Россия кончена. Та нет. Да, на них даже слов, блядь, не хвата. Вона не то, що кончена, я не знаю, як даже, блядь, описати цю кончену страну, блядь. Уйобічну. Бендерочка. Хорошо, хоч не росіянка, правда? Хоча, блядь, в Росії немає таких охуєнних баб. Все по факту. Привіт. Все по факту. Привіт від ЗСУ. Ми вас теж дуже сильно любимо. Ви наші самі офігенні мужики. Да, там їх взагалі нема. Та, вони є, ну, блядь, ви бачили тих баб? Шмара моїх якихось. Пам'ятаєш мене? Я вірю. Вірю. Правда вірю. Почему українці? Блять, Росія нейтрально относиться, бо що, серйозно? Ох, яка красива, дякую. Блять, так нам їхня нейтральність вообще. Поняли? Дуже красиво волосся, дякую. Бюстгард. Блять, лучший просто комплімент. Да, сухарики хрумчу. Офигенно, кстати. Казахстан, привет.